Дорогие братья и сестры, Христос воскрес, соправдил воскрес. Тяжко поверить, что такие простые слова, такие короткие диалог, великодное привитание, близкучий обмен думками может изменить сенс життю, изменить способ сужирания теперешнего життя и будущего. Смуток заменить у радость. Так отбывалось и отбывается, и будет отбываться, як верим, до конца света. Одиная могила застается пустою. Одиная смерть переможена. Одночасово все это открывает нам новую будущую, бо Иисус воскрес, як первый, открыл нам двери у новое життя. З нагоди святкування пасхальної таємниці прийміть моє пожадання. Нехай у воскресіння Ісуса Христа наповнить новим сенсом життя кожного з нас. Нехай радость у переживанні щоденних клопотів, часом вони нас відтягують, затримлюють, ведуть не в зовсім добрим накірунку, а це у свою чергу приводить до засмучення, страхов, хвороб, а навіть смерті. Усе це часто пужає нас і перевзиходить наші можливості. Але у воскресе Ісус каже нам тут і тепер, не бойтеся, я єсть, супокой мой даю вам. Його пустая гробниця промовляє надією і довірам до усімогутної любові Бога, досвідчись той моці, яка випливає з пасхальної таємниці, жадаю кожному з вас. Каля 50-го года від народження Христового, про 17 годів після воскресіння Пана Ісуса, апостол Павел євангелізував Грецію. Маємо гетий епізод описані у апостольських діях. Там, у Афінах, на Реопагу, він звернув увагу слухачів на пустий постамент, на яким був надпис «Невідомому Богу». Павел розказав грекам усю історію збавлення, яку у скороченні ми чуємо під час літургії пасхальної вігілії. Греки слухали її з захопленням. Однак, як тільки Павел почав розказувати про жмертве повстання, вони відказали, послухаємо тебе іншим разом. З того часу пройшло 20 віков, і сьогодні ми стоїмо перед тим самим питанням, яка наша віра в воскресіння, що для мене значить пустая гробниця Христа, бо віра у жмертве повстання – это ключевая истина христианства. Иисус помер и воскрес, как первый сярод померлых. Мы покликаны до воскресения, до того, как идти следом за Христом. Нехай это будет моим пожеланием для вас на это свято. Будем свидетелями воскресения. Христос воскрес, соправду воскрес. Аллилуйя!